Розпочалося засідання сесії з приємного моменту. Головному лікарю Димитровської міської лікарні Оксані Шайдуліній було вручено подяку від Міністерства охорони здоров'я за високі досягнення у професійній діяльності та сумлінну працю. Ця подяка міністра здравоохранения, вона була видана в моєму лице, но всьому моєму колективу, який працює рядом зі мною, який держить політику і соціальну ініціативу президента. На цьому поздоровлення не закінчилися. Матері вісьмох дітей Тетяні Ахтьоровій було вручене посвідчення про присвоєння їй звання матері-героїні. Потім депутати перейшли до порядку денного. Спочатку присутні розглянули питання про внесення змін до міського бюджету на 2013 рік. Так, у зв'язку із збільшенням дохідної частини бюджету за рахунок перевиконання надходжень від єдиного податку на 200 тисяч, було вирішено направити кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації для проведення капітальних ремонтів закладів освіти. Крім цього, були внесені зміни і до частини перерозподілу коштів за такими напрямками. На уборку города направить 100 тысяч, на оплату электроэнергии за уличное освещение 45 тысяч гривен, а на опиловку деревьев 100 тысяч гривен, на уборку стихийных свалок 100 тысяч гривен, предусмотреть вознаграждение победителям конкурса «Лучший дом, двор, улица» 60 тысяч гривен, на ремонт дорог 100 тысяч гривен, обустройство спортивной площадки 20 тысяч гривен. Після депутати підтримали клопотання про присвоєння звання матері-героїні ще одній мешканці Димитрова – Ірині Кульоміній. Наступним рішенням обранці громади внесли зміни до складу міськвиконкому у зв'язку зі смертю Віктора Власова. Пропонується включити персональний состав виконавчого комітету міського совету Вишневського Ніколая Вікторовича, виконуючого обов'язки директора підприємства «Димитров Погрузтрав». Далі депутати розглядали питання щодо прийняття у комунальну власність об'єктів незакінченого будівництва у зв'язку із припиненням існування Красноармійського відділу капітального будівництва. Також затвердили комплексну програму оздоровлення та відпочинку дітей міста на 2013-2017 роки. Метою програми є вдосконалення системи оздоровлення дітей та збереження і розвиток мережі закладів відпочинку. Під час сесії були підведені підсумки роботи у цьому напрямку за поточний рік. Відділу було виділено 157 тисяч гривень. Це у порівнянні з минулим роком на 57 тисяч більше. Путівок у цьому році з усіх бюджетів – обласного, делегованого та місцевого – виділено 130 путівок, у минулому – 118. Наприкінці сесії димитровські депутати розглянули блок земельних питань.